Іловайському СІЗО ув'язнені вчинили опір. Чи готове місто до снігопадів? Про це та інше дивіться далі у випуску телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Валентина Гурова. Вітаю! У державній установі Миколаївського слідчого ізолятору під час загальних обшуків деякі ув'язнені вчинили опір. Про це повідомлює Південне міжрегіональне управління з питань виконання кримінальних проваджень і пробації Міністерства юстиції України. Загальний обшук у Миколаївському СІЗО проводився у четвер, 15 листопада, з залученням зведеного загону групи швидкого реагування Миколаївської області за участю воєнізованого формування Південного міжрегіонального управління з питань виконання кримінальних проваджень і пробації Міністерства юстиції. Також наголошується, що за результатами обшуку було вилучено 21 мобільний телефон, стільки ж сім-карт, 18 зарядних пристроїв, 23 одиниці колючоріжучих предметів, 10 колод гральних карт, 48 одиниць забороненого посуду, 18 нагрівальних приладів, 100 грам сухих дріжджів, 10 одиниць спортінвентарю, 20 кілограм продуктів, які вимагають термічної обробки, та ціла машина мотлоху. Яка погода нас очікує та чи готове місто до снігопадів, про це дізнавались наші кореспонденти. Роман Мурмило – синоптик. Розповідає, яку погоду нам очікувати найближчим часом. Найближчими днями температура буде близькою до нуля, зі слабким мінусом вночі і слабким плюсом в день. Після 23-го числа температура денна дещо знизиться і буде вже там 0-2 градуси тепла. Все це буде супроводжуватися дощем та мокрим снігом. Менше всього є його ймовірність на вихідних, тобто 17-18 числа практично буде без опадів, надалі з 19 і потім до 25 числа ми очікуємо збільшення кількості опадів. Вони будуть невеликими за своїм змістом, але це буде вже переважно сніг та мокрий сніг. І ймовірністю буде збільшуватися з кожним днем. Співробітники комунального підприємства «Елоавтодоріг» демонструють готовність до зимового сезону. Підприємство готове, і ступінь підготовки максимальна із можливих, тобто техніка у наявності 26 одиниць у справному стані. Запасні частини, необхідний максимальний запас є у наявності. Договори на оперативну поставку укладені, договори на паливно-мастильні матеріали також укладені. Сипучі матеріали департамент ЖКГ у цьому році закупив заздалегідь, і з літа вони почали надходити до нас на склади. Тобто у нас зараз на території близько 4 тисяч тонн солі технічної, близько 6 тисяч тонн 5-відсоткової піщано-сольової суміші і невелика кількість солі. Вся техніка оснащена GPS-трекерами. У програмі УКРВ може будь-який житель Миколаєва онлайн подивитися, коли і де працює снігоприбиральна техніка. Люди повинні розуміти, що ЕЛУ «Автодоріг» не обслуговує 100% всі 800 кілометрів дороги Миколаєва. У нас є тільки дороги, по котрим їздить громадський транспорт, котрий забезпечує під'їзди до шкіл, дитячих садків, тобто так звані основні магістральні дороги Миколаєва. У нас 117 кілометрів доріг задіяні у прибиранні снігу і 95 кілометрів доріг у посипанні антиожеледним матеріалом. Співробітники головного управління ДСНС України в Миколаївській області також готуються до зими. Перевіряють готовність особового складу та спецтехніки до дій за призначенням. Згідно плану роботи аварійно-рятувального загону спеціального призначення, при переході на зимовий період року ми щороку проводимо полігонну практику на базі військової частини. Згідно плану, залучалося 7 одиниць техніки і біля 30 осіб водійського складу. Були відпрацьовані навики роботи з інженерною технікою, з інженерною машиною розгородження, яка у нас залучається при великих снігових заметах, з автомобілем КРАС шнекороторною установкою, БТРами, БРДМами, а також автомобілі, які залучаються для обігріву особового складу. А співробітники служби автодоріг в області про готовність до зими говорити відмовились. За словами фахівця зі зв'язків з громадськістю та ЗМІ, служби автомобільних доріг у Миколаївській області Світлани Довженко, керівництво принципово відмовляється розмовляти із кореспондентами Суспільного. Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
У рамках четвертого виставкового циклу «Нові імена Миколаївщини» у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відбулась персональна виставка петриківського розпису Людмили Гацури. Людмила Гацура займається петриківським розписом з 2009 року. Це перша персональна виставка майстрині. У експозиції представлено 26 робіт. Це картини та інсталяції. Періоди робіт різні. Є роботи, котрим років 5-6. Є роботи, які зовсім нещодавно були завершені, під саму виставку. Намагалась робити різноманітні, аби кожен щось знайшов для себе. Петриківський розпис має свої особливості, розповідає Людмила Гацура. На одну картину жінка витрачає близько 12 годин. Для створення роботи необхідно щонайменше 5 пензлів. Це такий вид мистецтва, у якому руки повинні завжди працювати, постійно розвиватись, постійно щось нове, придумувати цікаві композиції, намагатися, щоб це було різноманітно. Постійна робота, яка починається з голови, з якихось ідей, думок. Потім вона вже виливається у роботи. Організували виставку Миколаївський обласний центр народної творчості, з яким Людмила Гацура співпрацює. Майстриня, яку ми знаємо з 2009 року, активно приймала участь в наших обласних заходах, всеукраїнських фестивалях, активно приймала участь в майстер-класах. І ось вперше сьогодні вона саме показала свою персональну виставку. Навчалася Людмила Гацура петриківському розпису у миколаївської мисткині Олени Куркішко. Жінка каже, своєю ученицею пишається. Людмила, вообще, она, как вам сказати, як Людмила, вона, як вам сказати, як запальничка. Вона, на мою думку, жити без цього не може. І ось вона весь час творчо зростає. Вона змінюється з часом. Я ось дивлюсь, що у неї змінюється смак, вподобання. Вона вносить свої індивідуальні елементи розпису, але обов'язково в основі полягає традиційна петриківка. Вона від неї не відходить. Експонуватиметься виставка петриківського розпису Людмили Гацури у виставковій залі краєзнавчого музею протягом 3 тижнів. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора у Миколаєві розпочався 20-й дитячо-юнацький міжнародний кубок зі стрибків у воду «Водолій». На змагання приїхали спортсмени із Києва, Харкова, Луганська, Софії та Астани. У перший змагальний день виступали дівчата та хлопці віком від 10 до 13 років. Після офіційного відкриття змагань – показові виступи. Для нас це дуже престижний турнір. І так як у цьому році це 20-й наш ювілейний турнір, ми, звичайно, постаралися провести його на найвищому рівні. З гарним відкриттям, з показовими виступами. Після 15-хвилинної перерви розпочалися змагання. Першими виступали дівочі дуети віком від 10 до 13 років. Спортсменки стрибали з метрового трампліну. Найвищий бал від суддів отримала пара Ксенія Байло та Юлія Глущенко з Миколаєва – 142,80. Незважаючи на перемогу, спортсменки вважають, що могли виступити краще. Мої враження дуже чудові, все сподобалось. Могли і краще виступити. Ми могли краще виступити, бо в нас дуже програма легка і дуже мало було суперників. Другу позицію посіли Ірина Войтович та Катерина Бірічева з Харкова. Я думала, що ми займемо останнє місце, але оказалось так, що ми зайняли друге, тому що ми старалися. Після церемонії нагородження на трампліни вийшли хлопці. Змагалися спортсмени віком від 11 до 13 років. Переміг дует з Харкова – Олександр Біляєв та Володимир Кусайко. Хлопці заробили 163,68 балів, виправдавши найближчих переслідувачів на 10 очок. Втім, обидва кажуть, це не був максимум їх можливостей, тому балів могли заробити більше. Могли, якби не завалили трошки, два вперед. А так добре вийшло, тому що ми зосередились на стрибках. Всього участь у турнірі беруть 100 спортсменів. Змагання триватимуть до 18 листопада включно.
Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ми завершуємо денний випуск новин, але продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Я прощаюсь до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв.